Доброго ранку, друзі. Знову повертаємося ми до вас і вже не самі. Знаєте, так страшно, як зараз, напевно, ще в житті не було. Сьогодні у нас в гостях Олексій Ілющенко, експерт-поліграфолог. Прийшов не один, взяв річ, з якою, я думаю, користується, працює. Це детектор брехні. Є, як ви зрозуміли, сьогодні під ним буду сидіти я. І сьогодні ми дізнаємося дуже багато цікавого про Євгенія Пасічника. Всі таємниці, які він захотів приховати. Ну що ж, кажемо ще раз доброго ранку нашому гостю. Ну і хотілося трохи більше дізнатися про історію ось цього приладу. Взагалі, наскільки популярний він є у нашому місті? Ну, по-перше, історія приладу. Значить, сам прилад виник вперше наприкінці 19 століття. Такий відомий психіатр, італійський психіатр Чезаре Ломброзо винайшов прилад, який фіксував тиск людини і пульс. І це було зроблено ним з метою виявлення брехні. Тобто він визначив, що людина, коли бреше, коли каже неправду, тоді у нього підвищується тиск і підвищується пульс. Цей прилад був недосконалий, звичайно, але його вважають, в принципі, в сфері поліграфологів одним з найперших. Після цього першість захватили американці, і врешті-решт у 1921 році Леонард Кіллер винайшов прилад, який, верніше, досконалив прилад попередника свого, який досі вважається найліпшим, ну, типу сучасного поліграфа, який ви зараз спостерігаєте на столі. Значить, його називають, цього особу називають батьком сучасного поліграфа. Він був начальником одного з поліцейських управлінь штату Каліфорнія в свій час і дуже успішно використовував його в своїй практиці. От як він взагалі працює? Тобто ми бачимо перед собою певні дротики, мені вони, наприклад, нічого не говорять, є ноутбук, але я переконана, що якось вони між собою пов'язані. Датчики, розкажіть про них, будь ласка, трохи. Добре. Значить, по суті, сам поліграф, сам прилад, це він. Це прилад Рубікон української моделі. До нього підключається, якщо ви бачите, декілька датчиків. Всього їх 7 на даний момент. Так. Бачимо. Так, да. Значить, зокрема, підключаються датчики наступні. Цей датчик, за допомогою дрота підключається теж сюди. Цей датчик, попрошу. Так, цей датчик тремору. Він реєструє рух людини, яка знаходиться під перевіркою, на перевірці відповідно. Його ставлять під лікоть, так? Я зрозуміла. Ставлять, або можливо поставити під лікоть його, під руку таким от чином, або під сідниці. Так. Другий датчик, пара датчиків, це датчики дихання. Це пневмодатчики, вони надіваються на груди і під груди. Угу. Реєструють дихання грудне і черевне. Угу. Як називають на сленгі, верхнє та нижнє дихання. Так. Наступний датчик, це датчик артеріального тиску. Він надівається на руку або на пальчик. Можна також показати. Відповідно. Так. Наступний датчик іде, датчик фотоплетизмограми. Фотоплетизмограма, значить, це він фіксує кровонасиченість пальців на руках. Угу. Наступний датчик кожної гальванічної реакції. Тут два датчика одягаються на два пальці, відповідно. Це буде пізніше. Цікаво, значить, цікаво. Вони фіксують потіння пальців, а також рух. Також, в принципі, таку ж саму функцію виконують, як фотоплетизмограма, але хвилювання, напевно. Крім того, хвилювання, підвищення тиску, підвищення спротиву, кожного спротиву. Угу. Значить, і останній датчик крайній на даному моменті – це простий банальний мікрофон. Тобто по голосу можна, за голосом можна також визначити певні нотки невпевненості в людини. Так. Як взагалі ви от до цього дійшли? Чим вас зацікавила ця робота, зокрема ця професія поліграфолог? Після роботи в правоохоронних структурах я вийшов на пенсію і шукав собі якусь ячейку в цьому суспільстві. І почитав, знайшов, вона дуже сходна до моєї якби, суті. І я прийшов навчання при Українській асоціації поліграфологів. Після цього маю вже якби, досвід, маю відповідні документи державного зразку, маю сертифікований прилад і зараз в приватному порядку практикую. От скажіть, будь ласка, у яких сферах найбільше застосовують? Чи це якісь особисті, там, я не знаю, хтось хоче компанія, дізнатися? Робота. Так, так. Я би розподілив ці сфери на три таких підсфери. Основна сфера, ну не основна, а можливо
вони всі по-своєму основні. Це підбір кадрів, тобто кадрова робота. Підбір, перевірка кадрів на будь-яке підприємство, будь-яку фірму, державну установу і так далі. Ну, то, що ми спостерігаємо, наприклад, по органам поліції нинішнім, теж ДБР і так далі. Поліграфи використовуються широко дуже сильно. Значить, це перевірка, другий напрямок, це службові розслідування. Це може бути службове розслідування на підприємствах, так я казав уже на цих всіх варіантах. Крім того, можливо, вивчення приватних питань, які, наприклад, мають місце на тій чи іншій фірмі, що частіше за це використовується. Це крадіжка якась, це відкати, це не чесність відповідності до відношення до керівництва, це робота на конкурентів, на інші органи там, і так далі. Все можна такий варіант. Так. Ну і останній варіант, в принципі, ну, можливо, не останній, але більш такий характерний, це вирішення сімейних проблем. Зокрема, чоловік замовляє перевірку жінки або жінка перевірку чоловіка на подружню зраду, на вірність там, і так далі. Також, але участь добровільна. Так, да, я можливо забув сказати спочатку, що обов'язкова умова проходження дослідження на поліграфі – це добровільність. А добровільно примусово? Ну, у нас такого немає, тільки добровільно. Чоловік може для примусити, того... або так, дружина так. Чоловіка примусити. Для того, щоб підтвердити добровільність, на початку кожного тестування я видаю респонденту документ, заяву, на якій він, яку він уважно читає, там написано, що він добровільно погоджується і так далі. Якщо він погоджується, ми проводимо тестування. Якщо він відмовляється, ми скасовуємо цю процедуру і все. Ну, а для замовника це зачасту буває варіант такий, що якщо він відмовляється, то це якісь негаразди. Скажемо, м'яко так. Відразу визнає десь свою провину, не озвучуючи. Хотіла запитати, скільки в середньому триває ця процедура? Тобто, тестування. Так, по часу. І від чого час взагалі? Так. Давайте так. Значить, по-перше, тестування саме, як ми привикли його вважати з передач по телевізору, це не так все просто. Для того, щоб скласти тести, почати тестування, треба поспілкуватися з замовником, треба узнати фабулу справи, треба узнати якісь деталі, цікаві. Для цього треба провести потрібну співбесіду. Після цього поліграфолог отриману інформацію аналізує, складає відповідну кількість тестів, визначає відповідно там уже по методиці і так далі. Значить, це, ну, в принципі, визначає тести, вони складаються з кількох питань. Від 10 до 15 питань, в середньому там, до 16 запитань, коротше. Ці питань цього за час тестування задається респонденту близько 200. Із них 20, 30, 40, ну там не більше, ті, які саме цікаві, так звані релевантні питання, важливі. Значить, і після цього вже триває саме тестування, людина підключається до поліграфа, триває тестування на протязі 1,5-2 години. Ну, вчені не рекомендують більше 2 годин проводити тестування, бо це трошки напряжна процедура, і не кожен організм може це витримати в моральному плані, треба рухатися і так далі. А кожен рух буде відображатися. І щоб не зробити хибну якусь оцінку тої чи іншої реакції, бажано проводити менше, ніж 2 години кожне тестування. Після цього респондент уходить і поліграфолог починає аналіз поліграм. Це також час приблизно 1,5-2 години. Ну і після цього, як він проаналізує, вивчить повністю всі показники, зробить якийсь висновок. Після цього деякі клієнти потребують документального висновку, деякі ні, в усному порядку і так далі. Ну, як правило, я роблю висновок десь на 5-6 аркушах, відповідно за всіма своїми реквізитами, з реакціями, які були, і з висновком. Висновок в моїх дослідженнях звучить так. В пам'яті такого-то респондента наявна або відсутня інформація про причетність до тієї чи іншої події. Чому так, я пояснюю. Бо об'єкт дослідження будь-якого поліграфолога – це не брехня, а нічого, це пам'ять людини. В пам'яті людини зберігається фактична реальна інформація, якою він володіє. Якщо ця інформація, яку він видає, наприклад, голосовим способом, є неправдива, то це буде видно на екрані. Тобто це буде стрес, реакція стресу, і цей стрес буде зафіксований на спеціальній програмі, яка відповідно йде до цього поліграфа. І тоді можна буде вже оцінювати, аналізувати її якимось чином, порівняти з іншими реакціями там, і відповідно
робити висновки. Ми поза ефіром трохи з вами спілкувалися про те, що є люди, є патологічні брехуни. Тобто для них брехня – це як стиль життя. І от їм, швидше за все, дуже легко обдурити поліграф. Ну чому? Тому що вони вірять у те, що вони говорять. По-перше, я скажу такий цікавий факт. Уже, значить, за оцінкою вчених, які проводили дослідження з приводу брехливості тих чи інших національностей, націй, найбільше брехливим визнана нація китайців. Хто б подумав, да. Бо при заданні запитань, чи можете ви збрехати за винагороду на певну кількість запитань, близько 70% китайців збрехали, коротше. Значить, крім того, дуже такий цікавий факт, також є, теж тими ж вченими досліджувався, що найбільше у нас брехні спостерігається в сфері торгівлі. Близько 67% всіх брехунів – це торгові представники і так далі. Ну, це зрозуміло. Значить, я так розумію, наступне запитання буде у вас, як у всіх, тривожить, це чи можливо обдурити поліграф? Ну, звичайно, так, ми звичайно. До того дуже плавно підходили, так. Да, і, плавно підійшов. Так. Значить, поліграф – це, по суті, це прилад. Медичний прилад, який фіксує фізіологічні показники людини. Це машина. Це не без свідомості, прилад без свідомості. Значить, ви зможете сісти в свою машину, в свій автомобіль, не заправивши її бензином і поїхати. Не зможете. Як ви зможете обдурити її? Ніяк. Таким чином поліграф. Таким чином поліграф. Неможливо його обдурити. Обдурити можливо поліграфолога, який достатньо кваліфікований. Можливо, якийсь варіант щодо протидії, теж ми з вами спілкувалися на цю тему. Протидія, яку використовують певні респонденти з метою, щоб скрити свою причетність до тої чи іншої події. Протидія буває різних також видів. Це може бути кнопка десь в черевику, це може бути прийняття седативних препаратів або енергетиків відповідних, для того, щоб там збудити себе або заспокоїти навпаки. Це може бути якісь інші питання, психологічні питання, коли, наприклад, респондент намагається поставити під сумнів кваліфікацію поліграфолога, а починає його, грубо кажучи, пресувати, там, казати, що там, я не вірю в це діло і так далі. Ну, це також це мистецтво самого поліграфолога, цьому навчають, і ми на цьому навчили. Я, в принципі, можу виявити брехню, можу виявити способи протидії з дуже високим відсотком вірогідності. До речі, достовірність дослідження на поліграфі складає до 97%. 97% точності. Я нагадаю нашим глядачам, сьогодні у нас в гостях Олексій Ілющенко, експерт-поліграфолог, детектор брехні він взяв з собою і не дарма. Буквально за декілька хвилин ми знову повернемося до вас і тестувати вже будуть мене. Тож, доки пан Олексій буде це все підключати, ми йдемо на невеличку перерву. Ну що ж, ми повернулися. Ще раз нагадаємо, хто у нас в гостях. Олексій Ілющенко, поліграфолог. І зараз будемо тестувати нашого Євгенія Пасічника. Я передаю слово вам. Ви розкажете далі, що ми будемо робити, що це все буде відбуватися. Ну, тестування – це громко сказано, бо це буде такий пробний демонстраційний тест. Для цього ми включили Євгена до датчиків. Не всіх з них, ну, самих основних, бо тут нема таких відповідних умов для відповідного дослідження. Значить, зараз на екрані відображаються реакції, які видає його організм, психофізіологічні, ще без зовнішніх стимулів, без подражнювачів, тобто питання, що не задавали. Зараз буде йому пред'явлений коротенький тест на ім'я. Він попереджений про те, що на всі питання, які я буду задавати йому, він має дати відповідь «ні», негативну. При цьому сидіти рівно, дихати рівно, поводитися природньо, без рухів і прочих коментарів. Добре, можемо починати. Розпочнемо, так? Да? Звичайно. Насамперед я записую фон тесту. Це приблизно 10-15 секунд для того, щоб ще раз людина війшла в цей стан. Угу. Всі коментарі ми даємо лише після проходження тесту. Добре. Тут визначається його збудження, дуже високе збудження. При нормальних умовах я б не проводив тестування такої людини, поки він не заспокоїться. Але пробуємо. Є що приховувати. Так, тиша. Починаю. Так, перше запитання. Ви пам'ятаєте, як треба відповідати на всі питання цього тесту? Ні. Іде фіксація реакцій. Ви пам'ятаєте, що почувши своє ім'я, вам треба буде збрехати? Ні.
Ваше ім'я Євстахій? Ні. Ваше ім'я Єгор? Ні. Ваше ім'я Євген? Ні. Ваше ім'я Єфим? Ні. Скажіть, друзі називають вас по імені? Ні. Друзі вас називають Саша? Ні. Друзі вас називають Жора? Ні. Друзі вас називають Женя? Ні. Друзі вас називають Вася? Ні. Вас зараз знімає камера М-студіо? Ні. Ви працюєте на телебаченні? Ні. Ви зараз знаходитесь в прямому ефірі? Ні. Тестування завершено. Тести, тестування разом. Що я можу сказати? Ви можете порухатися трошки так, подихати вільно. У вас дуже великий рівень напруги був, напруження з цього приводу. І реакції не зовсім чисті вийшли. Ну, це такі, в принципі, ознаки. Але на основні питання, які були нами визначені як релевантні, ваше ім'я Євген, ви збрехали – ні. Друзі вас називають Женя. Ви збрехали, сказали ні, теж відповідно вашу брехню видно було. Вас знімає камера М-студіо, і ви зараз знаходитесь в прямому ефірі. Тобто це підтверджує, що ми знаходимося з вами в прямому ефірі. На всі ці питання отримані відповіді ні, які є негативними. Для того, щоб неправдивими, для того, щоб провести відповідний там аналіз, більш-менш треба певний час затратити на це діло, але є автоматичні підрахунки, такі таблички, є загальний графік, який визначає ці варіанти. Ну, тут треба багато попрацювати також по всім по показникам кожного датчику. Тут, на екрані відображаються всі датчики, які ми включили до Євгена. Це мікрофон, верхнє дихання, нижнє дихання, шкірно-гальванічна реакція, фотоплатизмограма, артеріальний тиск і тремор.
І наскільки я зрозуміла, коли він брехав, вони були абсолютно всі задіяні. Так, вони всі працювали. Наприклад, для того, щоб зробити приблизно такий варіант, якби. Якийсь характерний варіант для брехні, да? Наприклад, да? Наприклад, на це запитання. От це запитання, воно визначено таким чином. Тут, можливо, не зовсім якісна реакція виходить, але, по-перше, є збої по диханню, є збої по шкірно-голенічній реакції і по фотопельтезмограмі провал лінії йде. Тобто можна по трьом датчикам, по чотирьом-трьом датчикам зробити висновок, що це відповідь це була неправдива з вашої сторони. Тобто, да, я брешу, все ж таки це видно. Ну, це видно. Цей перший тест задається для того, щоб визначити еталон брехні людини. Це в будь-якому тестуванні. Ми по нашій методиці ми проводимо таким чином, що визначаємо рівень брехливості людини, неправди людини. І потім цей рівень можна порівняти було з іншими питаннями, які є релевантними щодо стосовно розслідування події, яку ми розслідуємо чи намагаємося дізнатися. Ну і фактично я звернула увагу, що декілька було таких запитань, пов'язаних з його іменем. Тобто і імена починалися на одну і ту ж букву, з якого імені починається його ім'я. Звичайно. І ви вже аналізували, напевно, на основі отих Єгорій, Євстафіїв і от тут Євгеній. Бажано, щоб були співзвучні імена, однакові, щоб не було інших реакцій. Бо по-любому на перше запитання йде бурна реакція, будь-яке ім'я, хоч там не знаю, буде там. Жан-Клод Ван Дам. Все одно буде реакція велика. Переживання, так. От ви казали, що людина, яка сідає під поліграф, має в стані спокою більш-менш сідати на місце тестування. Чи взагалі це можливо? Чи є такі люди, які не хвилюються при тестуванні? Я от реально хвилювався, хоча не знаю чому. Я сам не знаю, чому ви хвилювалися. Це, значить, щось у вас не чисто на душі. Так, найбільше мені не сподобалось те, що ти подивився цей момент на мене. Тобі є що від мене приховувати, і ми це обов'язково визначимо. Поза ефіром, можливо, та кілька питань ти ще внесеш базу. Так, я думаю, як би з вами домовитися. Замовляйте, без проблем. Проведемо залишати. Ну, ось я, до речі, хотіла запитати приблизно, скільки коштує ця процедура. Не на правах реклами, тобто, ну, приблизно. Зрозуміло, зрозуміло, да. Тим більше я приватна особа. Процедура коштує у різних поліграфологів. По-різному, в різних регіонах також. Ну, в мене приблизно в районі 3000 гривень вона коштує. Плюс-мінус. В різних варіантах там є багато градацій, так що не можу сказати вам гарантовано. Треба вивчати це питання. Мене от також зацікавило одне питання. Наскільки взагалі він популярний на Закарпатті, якщо брати в порівнянні з іншими регіонами нашої країни? Ну, можливо, на 1% майже по всій Україні, бо в Києві, у Львові, в потужних центрах регіональних дуже багато поліграфологів, які працюють, практикують. По Закарпаттю лише дві особи є поліграфологи, наскільки мені відомо, які практикують на даний момент. Це я і ще мій колега з Ужгорода. Тобто цей ринок не розвинений у нас. І, в принципі, хотілося, щоб люди долучались до цього діла, бо це інноваційно, це швидко, це надійно, це достовірно. Трошки реклама, да? Ну, вибачте вже. Я ще хотіла запитати, наскільки от формулювання запитання, я так зрозуміла, що ви десь спілкуєтеся попередньо з людиною. Звичайно. І плюс ось такий психологічний підхід, він обов'язково має бути врахований. Ви вже можете десь якось на основі спілкування попереднього з людиною складати собі запитання, я так зрозуміла. Звичайно, звичайно. Як я вже казав перед цим, що для того, щоб скласти тести для тестування, треба спочатку переговорити з замовником, скласти самі тести, потім переговорити з самою людиною. Це називається передтестова бесіда, в ході якої обговорити повністю всю тематику тестування, щоб людина освіжила в пам'яті ці події. І навіть якщо вона буде намагатися мені протидіяти чи збрехати на будь-яке запитання, яке я її озвучу перед тим, це мені навіть буде на руку, це буде ліпше. Тобто я швидше це побачу. І всі питання обговорюються. Значить, зокрема, щодо постановки питань, наприклад, якщо взяти в англійській мові, то важливе слово, саме стимульне слово, ставиться на початку речення. В українській мові, в російській, ну, в слов'янських мовах наших, воно ставиться в кінці. Наприклад, ці гроші вкрали ви. Ключове слово, тобто в кінці. Так, в кінці ставиться, для того, щоб зразу реагувати. 3-5 секунд людина реагує на цей стимул пред'явлення, потім іде вже запис реакції. І 3-5 секунд – це основний момент, значить, коли фіксується правдива, ну, якби реальна реакція людини на той чи інший стимул. В англійській мові трошки навпаки йде, там трошки інша методика. Вона, якби, ну, всі наші методики, в принципі, пройшли від американців, відповідно, від росіян також свій час, коли були ще інші події. Значить, і це створювалося на базі, значить, українських асоціацій різноманітних поліграфологів, збору поліграфологів. Значить, створювалися такі методики, які зараз використовуються. Скажімо так, це змішана методика, змішана. Комплексне використання методів різноманітних.
Також тривають з цього приводу наукові роботи, є навіть дисертації захищені з цього з приводу використання поліграфа. Ну і, як ви бачите, широко застосовується в правоохоронних органах поліграф. На даний момент. Ну, насправді, дуже цікаво вийшло і приємно було, зізнаюся, поспостерігати, як хвилюється просто нічого Євгеній Пасічник. Ми дуже дякуємо вам за розмову. І нагадаю, сьогодні в нас в гостях був Олексій Ілющенко, експерт-поліграфолог. Як бачите, ще ці всі матеріали, датчики, сенсори на мені. Дякуємо вам за розмову. Обов'язково. Зараз ще продовжимо з вами. Після ефіру, в нас якраз кінець ефіру. От ви бачите, вписалися ми в наш час, будемо продовжувати тестування. Ви, до речі, якщо пропустили нашу розмову, не переживайте, знайти її буквально за певний час. Сьогодні зможете на нашому YouTube-каналі телекомпанія M-Studio. Ми бажаємо вам хорошого продовження дня і зустрінемося вже завтра. Так, всім дякуємо за увагу. Побачимось 26 жовтня. Уже у п'ятницю завтра будемо проводжати цей прекрасний робочий тиждень. Сподіваюся, він класний, насичений. На все добре. Бувайте. До побачення.